У районі комендатури окупантів у Старобільську чули три вибухи. Інтервал між першим і другим – 10 секунд. Тобто орки обстріляли самих себе. Влучили в магазин «Геолог», частково пошкодили кут комендатури. На місці швидко з'явилися російські пропагандисти. Це все дим і йде аж от з тої сторони. І, коротше, вон воно все. А це вже бавовна в районі окупованого Новопскова. Росіяни не догледіли чергові склади своєї зброї, які почали детонувати. Палало в окупантів і в щасті. Партизани допомогли москалоті та зрадникам позбавитися речових доказів псевдореферендуму. Бюлетені та всю документацію забрав вогонь. Калинове, Зимогір'я, Алшевськ, Сєвєродонецьк, Новоастрахань, Нижня Дуванка, Кадіївка. Ніде на окупованій Луганщині росіянам немає спокою. В основному халепа зі складами з боєкомплектами чи казармами окупантів. Тим часом в окупованих містах триває добровільно-примусовий псевдореферендум. Комісії до виборців приходять з автоматами. Результати так званого голосування передбачити нескладно. Немає ніякого референдуму. Є фарс, примуси, беззаконня. Щоб виправдати божевілля Путіна, росіяни п'ятий день поспіль влаштовують шоу-програми з голосуванням, яке вражає своєю дикістю увесь світ. Мешканці Луганщини проти свавілля, яке рашисти влаштували у нас вдома. На Донеччині рашисти обстріляли центр Краматорська. Пошкоджені багатоповерхівки та сквер. Чотири поранених, одна людина у важкому стані. Хаотичних обстрілів з боку окупантів зазнав і Слов'янськ. Виникло кілька займань, пошкоджені багатоповерхівки. Ми завжди оказуємося практично в центрі подій. У Слов'янську вже найближчими днями почнуть виплачувати допомогу місцевим, житло яких пошкодили рашисти. Робитимуть це коштом пам'ятника. За вождя світового пролетаріату вторгували майже 750 тисяч. Гроші за Ілліча спрямували в бюджет відновлення. 15 тисяч гривень, якщо це вікна, і 30 тисяч, якщо вікна і дах. Хочу сказати, що це не компенсація за зруйноване житло, а одноразова допомога. Програма не має терміну дії. Всього на цю програму зараз виділяємо 15 мільйонів гривень. Під російськими обстрілами традиційно Бахмут, Торецьк, Авдіївка. Відбувається масований обстріл міста Авдіївка. Багатоповерховому будинку, в квартирі поранена чоловіка. Виїжджаю туди на місце, будемо оказувати першу медичну допомогу, по можливості евакуювати до міської лікарні. Хто ранений? Лежить. Так, я його жена, ребята, мені з ним можна? У вас що, є ранення у кого-то ще? Нет. Тільки він, да? Тільки він, да. Безпечних місць на лінії фронту немає. Квартири, особливо на верхніх поверхах, цілі, у які російські війська гатять найперше. Цьому чоловіку ще пощастило. До нього в хату прилетіла не ракета через дах, а осколок через вікно. Бідолаху хоч і поранило, проте живий. Зараз я відкрою, Паспорт взяли його? Так, все взяли. Зночі російські війська інтенсивно атакували регіон на Донецькому та Горлівському напрямках. А скільки по спиняки були? У вас? Ну, кирпичина, вон прильот град, а я на лавці. Є у кого в квартирах цілі вікна, чи у всіх розбиті? Та всіх потроху. А тут ми вже привикли, ми тут свої. Ми тут знаємо, де, що, коли, що падає. Тоді ж нам в дом попало, нічого мене відкинуло, нічого живого. Мене всі виїхали, я ні. У меня даже вон мать уехала в Днепр. Я не хочу никуда. Как в Днепре? Ну, она только вчера уехала, еще не звонила. Пока месяц устроится. Но лучше по-любому. Она была в Селидово, ей тоже прилетела в квартиру. Не вщухали обстріли Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки, Костянтинівки та Антонівки. Зафіксований вогонь по Торецьку. У місті пошкоджена будівля місцевої лікарні та влучення в приватний сектор. Це прильот. Називається прильот. Вот это был орех. Вот это с него, что осталось. Вот это был орех. Тут люди не постраждали?
Нет, слава богу, детей тут не было. Вот только сделали ремонт, вот что осталось хатки. Евакуація з лінії фронту надважка. І не лише через постійні обстріли, але й через те, що вивозити доводиться тяжко хворих. Здравствуйте. Ви слышите мене, ні? Ще тисячі людей на Донеччині перебувають під постійними обстрілами росіян. Влада, рятувальники та поліція просять їх виїхати до настання холодів. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.